Да не, не буду я так и казать. Посев на 70 чи на 50? А ты мне так не влипав сейчас. Там чинись такие, я думаю. Це буде хорошо. Зараз ми їдемо на Добрива. Це в нас договір по ЛНЗ-веб. Значить, ми надаємо послуги людям і само собою навчаємо тим самим людей, як краще вирощувати ту чи іншу культуру. Зараз поїдемо на пшеничку, там поп***мо і це. Ми можемо працювати з людьми під ключ. Значить, у нас є техніка, щоб обробити землю. У нас є добрива, які ми безпосередньо закуповуємо і також ними торгуємо. У нас є насіння, яке ми навіть самі вирощуємо. Не то, що вже кажучи, що ми його доробляємо, переробляємо і все остальне. І також у нас є засоби захисту рослин, які ми повністю закриваємо всі основні культури. Саме елементарно. Йому треба таку техніку, щоб якісно підготовити і виробити. Зараз подивимося безпосередньо, як це все відбувається. Теперішній стан посівів ми бачимо, обговорили. А що ж це ж починалося? Почали ми сіяти пшеницю 15 вересня. Календарні строки, можна так сказати. Не стали ждати якихось опадів, вологи. Сіяли комірним способом. Використовуємо селекцію українську. Пробували ми і інші селекції, але в наших умовах остановилися на українській селекції. Тут безпосередньо посіяний сорт фаворитка. Я думаю, що цей сорт всім відомий. Сіяли ми 5,5 мільйонів схожих зерен, які були добрива. Перед посівом було внесено розкидачем 100 кг амофоса і оприскувачем ми внесли 100 кг касу. Тобто дали азот з осені для вегетативної маси і фосфор для розвитку кореневої системи. Тобто ми вже на той момент понімали, що кореневу систему треба буде стимулювати і розвивати. Який був обробіток ґрунту? Всі посіви в нас посіяні по дискуванню. Так як в нас 95% площі, попередник – це соняшник. Якби культиватором, культиватор сказав, у нас не вийде виробити, підготовити ґрунт для посіву. Передпосівний обробіток ґрунту ми проводимо дискатором Беднар з агресивними дисками. Вже 3 роки ми користуємося цим агрегатом і, в принципі, дуже задоволені. Була посуха осінню. Ще ні разу такого не було. Комплект дисків за посівну стерли. Навіть боюся сказати, скільки ми ступець поміняли разом з почіпниками. Але все ж таки нам вдалося підготовити площу. Можна, дивлячись на ці посіви, сказати, що доволі непогано ми й посіяли. Також весною ми проводили тут таку технологічну операцію, як закриття вологи. Робили ми це ротаційними боронами. І цим самим ми, як то кажуть, вбили 2 зайця одним вистрілом. Ми закрили вологу на пшениці і поборолися з бур'янами. Можете звернути увагу, на даний момент бур'янів практично немає. Так що зараз ми
підживим, несемо фунгіциди, інсектициди, добрива ще. Ми будемо давати монокаліфосфат для того, щоб розвинути ще більше кореневу систему. Максимум 3 тонни буде. Це якщо піде дощ завтра, якщо не буде, то... Посів відбувався саме на цьому полі сівалкою Джорджія. З рідьма гра права. Кому подобається, Джорджія продається. Недорого, отут буде номер Максима. Зараз ми знаходимося на пшеничному полі, на якому плануємо проводити фунгіцидний захист. На цей обробіток використаємо два фунгициди. Це фунгіцид меценат, діюча речовина пропіконазол, і препарат Абсолют, діюча речовина карбендазім. Також використовуємо інсектицид піретроїди, це альфа-супер, діюча речовина, альфа-циперметрін, та прилипач, ліпоген. Також додаємо добрива азотні, це КАС-32 в кількості 20 кг на гектар. І додаємо добриво дікаліфосфат, це калійно-фосфорне добриво, 3 кг по фізичній масі. З робочим розчином 200 літрів на гектар. Про результат ще рано балакати. Тобто, чим краще ми поборемося з хворобами, шкідниками, тим є перспектива на гарний потенціал. Тобто все це ще буде заложуватися в процесі росту. Тобто пшениця ще повинна вирости, вона ще повинна піти в трубку, флаговий листок, піти в колос. Тобто на цьому всьому етапі будуть проходити певні процеси, на які впливає погода. Тобто температурний режим, кількість вологи, яка буде в цей час. Тобто якщо не буде вологи, ну, воно просто не виросте. Вона зараз підніметься на 30 см, викине колосок який-небудь, тому що не буде вологи, і все. Фунгіцидами вже наче оприділилися, ще в нас таке питання гостре стоїть зараз, чи будемо робити рост регуляції. Я викопаю зараз фазу, подивимося, коли нам робити. Треба оприділитися, чи ми будемо її робити. Ну, тут є декілька, так сказати, нюансів в цьому. Для хлормеквата не дозволяють погода, температурний режим. Другий фактор стримуючий – це в нас відсутність вологи. Якщо не буде вологи, не буде росту, то нема смисла буде неї проводити, тратитися. Тобто зараз виходить, що в нас вологи нема, вона і так в стресі. Так в стресі, так. Але ж все одно, чи в принципі ми будемо робити рост регуляцію, чи ми, можливо, взагалі відмовимося від неї, нам би зараз би, якби, накидати такий план дій, щоб поняти, чи взагалі нам потрібна рост регуляція, чи ми в цьому році не будемо її застосовувати на наших пшеницях, бо пшениці, звісно, не дуже. Я думаю, що треба понаблюдати показаннями. Погода цьому поки не сприяє. Тобто, зараз ми наблюдаємо і розуміємо, що перше міждовузля ми пропускаємо, да. А далі по ситуації, по погоді, ну, бачите, вже вихід в трубку. Ну, тоді, значить, фунгіцид-інсектицид підтягуємо і чекаємо. А далі наблюдаємо. Чекаємо сприятливих погодних умов. Якщо не буде вологи, то піздєк. Зараз ми прямуємо безпосередньо до оприскувачів, які проводять внесення пестицидів прямо в полі. Зараз подивимося, як воно в нас налагоджено, вся ця робота. Подивимося, як у нас вітер, куди, які у нас умови для внесення на зараз. Ми приймемо якісь рішення. Пенсіонери вже не витягують, ритму не видержують. А такі молоді хлопці, да, даже його. Улибайся і махай, тебе знімають. Це до вас іде оприскувач? Да. Мать, тікалі.
Зараз ми йдемо до оприскувача, подивимося сам процес заправки, як він у нас відбувається. Це ж наш оприскувач Кейс Патріот 3330. Заливна ємкість у нього 3800. Зараз, заправляємо 2/3 в оприскувач води. Після цього доливаємо хімію, додаємо добрива, так само засипаємо сипучку. І далі, згідно рецепта, подаємо лічильником, який воно чітко зчитує кількість, щоб не налити лишнього. Так що після цього заливається хімія, паралельно лється вода. Зараз заливаємо каз. І процес буде закінчений. На все це відбувається приблизно хвилин 15, максимум 20, і оприскувач поїхав працювати. Так що не хвилини лише він не простоює, тому що у нас багато роботи, треба використовувати кожну хвилину. Зараз на дворі є трошки вітерець, зараз піде оприскувач у гони. Зайдемо, глянемо, як, куди вітер, як поток, куди зносить, наскільки несе, чи взагалі не несе. Глянемо на форсуночки, їх зараз погано видно, він розложиться, зайдемо у поле. А може і так подивитися ось. Інжекторна форсунка, яка дає нам можливість працювати при геть такому середньому вітрі. З найменшим зносом, з найменшою втратою препарата. Але рівномірно розложує його по площі, нормально омиває рослину. Так що зараз зайдемо у поле і подивимося сам весь принцип роботи, як вона працює. Таке казати на це. Забирайте. Та все, що ти захлихнився, ти перестань. Що, я такий герой. На камеру я герой, без камери я герой. А з камерою... Я щас не розберу, хто. Кажіть камеру. Без камери я герой, так, а з камерою... Так не знімайте, не знімайте. На цьому полі ми закінчили обробіток пшениці і до зустрічі на нових відео.